122 поправці. Олег Ляшко, Радикальна партія. Я звертаюсь до міністра юстиції Павла Петренка, мого бойового побратима по Майдану. Я категорично з вами не згоден, що це хорошо, коли з країни втечуть корупціонери. Це дуже погано, коли з країни тікають корупціонери, замість того, щоб відповідати за грабіж, за корупцію, за обкрадання людей. Можливо, хорошо, що Янукович утік, можливо, хорошо, що з Арбузова і Клюєва санкції зняли, можливо, хорошо, що зараз грабують людей. Це не хорошо, а це погано. І коли ви говорите, що хорошо, коли з країни тікають корупціонери, то я вам скажу, що так само хорошо поміняти ваш уряд. Це буде дуже добре, хорошо для країни.